У селищі Новомиколаївка Кам'янського району зайнявся одноповерховий будинок. Вогонь пошкодив домашнє майно всередині оселі. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили у помешканні тіло 68-річного чоловіка. Ще одна пожежа сталася у Новомосковському районі. Там теж горів приватний будинок. Вогонь знищив домашні речі, пошкодив стіни та дах будинку. 67-річна жінка отримала опіки рук, постраждала, змогла самостійно вибратися на вулицю та до прибуття рятувальників. ДСНСники боролися з вогнем майже 2 години. Жінку з опіками передали медикам.